Всім привіт! І в цьому відео ми будемо вас ближче знайомити із брендом, що набирає все більше популярності в Україні – Ромос. І розглянемо одну із найпопулярніших моделей бренду – це портативна зарядна станція Ромос RS500. Ну що, поїхали! Історія бренду Ромос почалася із невеличкого бізнесу з продажу акумуляторів до мобільних телефонів, що був організований групою молодих підприємців. Починаючи із 2005 року, компанія почала виробляти власні батареї. Згодом у 2008 році Ромос почала виробляти власні портативні зарядні пристрої і почала виходити на міжнародні ринки. Якщо говорити про досягнення Ромос на сьогодні, то вона займає лідируючі позиції в категорії портативні зарядні пристрої у понад 80 країнах світу. Бренд володіє кількома цікавими патентами та різними унікальними технологіями. Саме це дозволяє бренду підтримувати високий рівень якості та конкурентну спроможності. Fit Charge дозволяє автоматично регулювати потужність зарядки в залежності від пристрою, який підключається. І USB-порт, який дозволяє заряджати прилади як із напругою 5 вольт, такі як смартфони, планшети, так і з напругою від 7 до 20 вольт, тобто роутери, рації, ноутбуки тощо. Для захисту від підробок всі пристрої Ромос забезпечені захисною маркою із голограмою та унікальним кодом. Модельний ряд компанії досить широкий і включає різні серії пристроїв. Кожна серія має свої особливості і включає від 3 до 10 моделей. Увесь модельний ряд Ромос складається із понад 100 моделей. А тепер переходимо безпосередньо до огляду станції Ромос RS500. Вона здатна видавати потужність до 500 Вт, а на піку навіть до 1 кВт. Ємність літій-іонної батареї 400 Вт-годин. Модель відноситься до нової лінійки під назвою Thunder. Всі моделі представлені на сайті Allo.ua. Станція має підтримку протоколів швидкої зарядки, два ліхтарики, а з цікавинок – це майданчик для бездротової зарядки, що, безсумнівно, буде дуже зручно. Але про все по черзі. Поставляється RS500 у фірмовій коробці зі стрейч-кодом для перевірки справжності продукту. В комплекті у нас є зарядник від авторозетки, що дуже актуально далеко від цивілізації, а також блок живлення для зарядки від побутової розетки 220 вольт. Серед іншого підтримується зарядка від сонячної панелі. Електростанція, як бачите, компактна, габарити зазначені на екрані. І, як на мене, має досить симпатичний вигляд. Виконана із міцного пластику темно-сірого кольору і з блакитними гумовими вставками по кутах. Виробник заявляє, що при падінні з висоти 1,20 м зі станцією все буде окей. Важить трохи більше 4 кг. Все необхідне знаходиться на лицевій панелі пристрою. Ось тут під гумовою заглушкою знаходиться гніздо для зарядки самої станції. Сюди підключається блок живлення або зарядка від прикурювача. Під пружиненою кришкою знаходиться розетка 220 вольт потужністю 500 Вт. А ось тут, під великою гумовою заглушкою, в нас знаходяться USB-порти. Три USB-A, кожен потужністю по 18 Вт, і один USB Type-C потужністю 60 Вт. Якраз те, що треба для зарядки MacBook'у. Щоб активувати розетку, авторозетку чи USB, є спеціальні кнопки. Режим Eco вимикає станцію після того, як необхідний пристрій вже заряджено. Також є окрема кнопка для ліхтариків. Детальніше розглянемо дисплей. На ньому відображається вхідна та вихідна потужність та час роботи станції, який лишився. При підключенні зарядки зліва на екрані відобразиться потужність заряду і приблизний час до її закінчення. І як бачимо, процес зарядки йде на потужності 100 Вт. Це означає, що пристрій зарядиться від 0 до 100% за 4 години. На лівому боці розташувалися два вентилятори для активного охолодження, що спрацьовує під час великих навантажень. З правого боку – повітрозабірник вентиляції і ліхтарик. Виробник заявляє, що бездротова зарядка здатна видавати потужність до 10 Вт. Через чохольчик нічого не буде відбуватися, тому його знімаємо. І... повністю зарядженого акумулятора на потужності 500 Вт вистачить на пів години роботи. При цьому сама станція гріється, цього ніяк не уникнути, але не перегрівається завдяки системі активного охолодження.
Із RS-500 можна використовувати техніку потужністю 500 Вт. Та за допомогою технології AirMax Multiplier Drive можна підключати техніку потужністю понад 500 Вт. Так, Romos RS-500 може підтримувати роботу мінімо-розилки від 8 до 14 годин, вентилятора до 8,5 годин, телевізора 50 дюймів до 5 годин. Завдяки ресурсу станції можна 5 разів зарядити MacBook Air, 57 разів фотокамеру, 9 разів планшет iPad, а 4-хватне LED-освітлення буде працювати до 84 годин. Ліхтарик яскравий і світить десь приблизно на відстань 8-10 метрів. Звісно, має режим SOS, що активується довгим натисканням. При подвійному натисканні активується ліхтарик, який знаходиться у ручці. Цей ліхтарик має вже більш ширший кут, розсіяне світло, що добре заповнює простір. Навіть якщо батарея повністю розряджена, ви все одно можете користуватися до 2 днів ліхтариком, що буде дуже корисним у екстремальних ситуаціях. Варто відзначити, що станція має захисну систему, що захищає від перегріву, короткозамикання та перевантаження. Якщо підсумовувати, то Romos RS-500 – це зручне і надійне джерело електроенергії, яке знадобиться під час екстрених вимикань електроенергії, а також знадобиться і на відпочинку. А ще можна доукомплектуватися сонячними панелями і разом із ними заряджати станцію будь-де на природі. Дякую, що подивилися огляд. Внизу під відео, як завжди, буде посилання на цю станцію. Гарного настрою! Бувайте!